Соціологи громадської організації «Карпатський обрій» презентували результати моніторингу роботи закарпатської митниці. Дослідження реформи митниці тривали протягом вересня-грудня. Перше дослідження – це у нас щомісячне опитування громадян України, державний кордон, дружні для друзів. Щомісяця ми, як частина команди, яка досліджує реформу митниці, опитували більше 15 громадян, які перетинали кордон. Також отримали розгорнутий коментар очільника закарпатської митниці. Кожні два тижні аналізували новини. Опитали 65 громадян України, які перетинали кордон. На запитання, скільки часу зайняло перебування на самому пункті пропуску іноземної держави, ми отримали. 12 респондентів відповіли, що до 1 години. 7 – 25 хвилин, 5 – 5 годин, 4 – 2 години, 4 – 4 години, 3 – респонденти 0 хвилин і 1 респондент був 8 годин. Це було найбільше. На запитання, скільки часу зайняло перебування на самому пункті пропуску іноземної держави? 15 респондентів відповіли, що до 1 години, 12 – 25 хвилин, 7 – 2 години, 3 – 4 – 5 годин, 2 респондента – 3 години, 2 респондента – 0 – 5 години, 1 респондент – 7 годин. Перед українським пунктом пропуску респонденти стояли в черзі від 25 хвилин до 12 годин. Якість обслуговування на пункті пропуску з українського боку оцінкою 5 оцінили 28 респондентів. 4 – 18 респондентів, 3 – 9 респондентів, 2 – 2 респонденти, 1 – 3 респонденти, не стикався, не знаю – 3 респонденти. Якість обслуговування з українського боку респонденти оцінювали вище, ніж іноземною. Серед проблем найбільша кількість обрала черги. Так само продовжувалася тема черг. Тобто це була також топова тема. Почали масово з'являтися повідомлення також про аварії, які відбуваються там, де стоять фури. Значить, у селах Ужгородському районі фура перекинулася на приватну територію, водій в стані алкогольного сп'яніння, перебував. Були аварії і на об'їзній міста Ужгород. Досліджували чимало новин стосовно митниці. Зокрема, серед них – про корупцію та контрабанду. Також провели дві фокус-групи. Долучилися 8 учасників, що займаються вантажними, пасажирськими та гуманітарними перевезеннями. Респонденти зазначали, що після початку війни в пасажирських перевезеннях обороти скоротилися на 50%, порівнюючи з минулим періодом річної давності. Змінився перелік країн, куди експортують продукцію або перевозять людей. Наші респонденти зазначали, що вантажні перевезення, коли раніше перевозили товари у такі країни, як Росія, Узбекистан, Білорусь, то морем, то зараз це все йде через наші митниці у Європу. Щодо туризму, то збільшилися, то зараз люди здебільшого їдуть у Європу і країни Прибалтики. Змінилася і категорія пасажирів. Найчастіше пасажири їхали до тих країн, які надавали прихисток. Загалом серед проблем, з якими зіштовхнулися перевізники – довгі черги, якість комунікації з підприємцями, людський фактор та зниження об'єму роботи.